Перше місце зайняли наші дівчата з міста Южно! Привітаємо їх! Южненські волейболістки – чемпіонки домашнього турніру. 27 червня у спорткомплексі «Олімп» відбулися змагання до Дня Конституції України. Змагалися дівчата 2005 року народження та молодше. Южненській команді протистояли гравчині з Одеси, школа імені Літвака та Дженестра, а також дівчата з Роздільної. Вихованки Центру «Спорт для всіх» здобули перемоги у всіх трьох матчах. Дуже все сподобалося. Була дуже сильна боротьба з дівчатами з Одеси, з Літваками. Ми дуже сильно боролися першу партію. Ми програли, ми думали, ну все. Потім ми зібралися і все пішло як по маслу. Саме напружений матч був з Дію США Літвака. Там дівчатка, в них досвіду багато, тому що вони весь час змагаються у себе, там вони їздять. Це, ну, ми трошки так з хлопчиками тренуємося, але я дуже задоволена своїми дівчатками, дуже задоволена. Вони показали дуже гарну гру і, ну, якраз це такий вже момент, ми вже йдемо на канікули, і вони, ну, можна сказати, виклали всі сили для того, щоб вже можна спокійно йти собі віддихати. Гравчині Южного вже перед змаганнями були налаштовані, що найзапекліша боротьба відбуватиметься у матчі проти школи імені Літвака. Суперники в нас Одеса, які в чорній формі, вони дуже сильні. Вони такі б'ють аж назад, так скажемо, прийдеться трішки назад відтягувати. Перша гра не така, насамперед не дуже цікава, якщо чесно, але ніколи розслаблятися не треба. Я років 4 граю, тому так нормально. Головне без паніки і не сваритися, оце головне, а там далі все нормально буде. Отже, третє місце посіли гравчині Роздільної, на другому – Одеська школа імені Літвака. Одеситки програли 2-1 тільки Южницькому колективу, гідно чинивши опір чемпіонкам. Дівчата розповідають, що їхня команда ще недостатньо зіграна. Очолює колектив школи імені Літвака заслужена тренерка України Ірина Іщук. Ми граємо разом з останньою осені, бо як тільки почалася війна, наша команда розпалася та дівчатка переїхали за границю. Вони грають у загородних клубах, вони знайшли себе там у спорті, але в нас сформувався новий состав та ми як ще немає року, як ми разом. Для дівчаток це такий стимул грати в цьому залі. Я їх налаштовую, бо в цьому залі грали такі чемпіонки і з такої команди збірні. Вони трошки нервують в такому залі грати. Зал великий і дуже тяжко немає. Вони тренуються в маленькому залі, шкільному. Тут немає ніяких ограничені, як на вулиці. Вони не можуть ще зорієнтуватися, бо маленькі діти ще в цьому залі. Зараз у волейболісток будуть канікули, а наступні змагання планують провести до Дня Незалежності України.